Світлані 56 років. Рік тому вона перехворіла на ковід. Реабілітація після хвороби була важкою. Тоді вона взяла і пішла на бальні танці, про які мріяла з дитинства. Після коронавірусу я вирішила, що саме через танці я повернуся до нормального фізичного стану, тому що все тіло реально виломувало, викручувало, я не могла навіть ходити, настільки мене боліли ноги. Але коли я приходила на танці, через біль, просто через біль танцювала. І зараз я розтанцювалася і дуже вдячна, що все так відбулося сьогодні. Хореограф Микола Горобець каже, що Світлана реабілітувалася після хвороби, але танці не покинула. Вона продовжує заняття заради фізичної форми та емоційного здоров'я. В основному ми займаємося латиноамериканськими танцями. Це самба, чечача, румба, пасадобль, джайв. Зараз почали займатися ще європейськими. Вальс, танго, фокстрот, квікстеп. І трошечки важко, і щасливо, коли дуже виходить. Після кожного заняття вона отримує, я бачу, позитивні емоції, їй це подобається, вона в захваті. Світлана знаходиться у постійному русі та пошуку своїх можливостей. Вона працювала аудиторкою, мала власний бізнес і входила до числа найкращих аудиторів України. Але в якийсь момент, каже жінка, відчула, що аудиторство більше не приносить їй особистісного росту. І розвернула своє життя на 180 градусів, залишивши позаду 25 років успішної кар'єри. У 2015 році в мене відбулося дуже велике професійне вигорання. Це стан, коли тобі заважають клієнти, заважають всі вдома, дратують всі навколо, і ти взагалі не знаєш, що з тобою відбувається, тебе болить все тіло. Я хотіла свободи, я хотіла творчості, а аудит мене тримав як в кліщах. І мені потрібно було робити вибір. Світлана розповідає, що хотіла пізнати себе та відкрити інші свої можливості. Випадково дізналася про кінезіологію, захопилася і пішла вчитися. Подальше своє життя вона присвятила кінезіології. Кінезіологія – це наука про рух, кінезіо. Це кінезіс – рух, так? А логія – логос, наука. Кінезіологія – це відновлення людського ресурсу. Людина зараз настільки поглинена в соціум, що вона про своє здоров'я, про свій розвиток практично навіть і не задумується. Вона не лікує кінезіологія. Кінезіологія знаходить причину того чи іншого недомагання, хвороби. І вона за допомогою технік кінезіологічних, кінезіологія дає ресурс людині, а вибір уже за людиною. Йти цим шляхом, новим шляхом, чи йти до лікаря і вживати таблетки. Це альтернативна медицина, холістична медицина. Наразі Світлана Білик має власну практику з енергетичної кінезіології та є однією з трьох в Україні міжнародних інструкторів, які навчають цій справі інших людей. Як творча особистість захоплюється не тільки танцями, а й квітникарством, подорожами та малюванням. Жінка мріє написати дитячу книгу для онука та власноруч ілюструвати її. Вже з'явилися перші малюнки. Я зараз почуваю себе дуже чудово фізично, і я наповнена творчо, і я хочу далі рухатися з любов'ю, світлом, добром, радістю.